Литовська художниця Беата Куркуль почала малювати українських прикордонників, міліціонерів, військових, з якими познайомилася під час візиту до нашої країни. Картини незвичайні, тому що виконані у стилі комп'ютерної графіки. Вони нагадують фрагменти комп'ютерної гри, але зображена на них далеко не гра, каже художниця. Виставка побувала вже у багатьох містах, тепер із творчістю Беати можуть познайомитись і дніпропетровці. Експозиція працює на першому поверсі облдержадміністрації. В какой-то день просто нарисовалось голубое небо и желтое поле. Пробегающий мимо коллега сказал, ну-ка добавь танк. Я добавила, потом посмотрел, говорит, так, давай еще один танк. Вот. Ну, на следующий день я снова изучаю небо, изучаю облака, и я понимаю, что снова все начинает склоняться к теме конфликта.